1 грудня світ відзначає День боротьби зі снідом. Однак, не дивлячись на нинішню обізнаність населення, багато людей і досі не знають, як передається хвороба. СНІД – це останні стадії вірусу імунодефіциту. Перші признаки ВІЧ-інфекції – це повищення температури тіла, это снижение массы тела, это послабление стула, это увеличение лимфатических узлов и это длительная лихорадка, в которой в течение, допустим, до месяца и более. Зараження людини може статися від статевого контакту із хворим на ВІЛ, при кровообміні з хворим, а також від інфікованої матері до дитини через грудне молоко. Існують інші способи підхопити хворобу, однак вони менш вірогідні. Як зазначають лікарі, ВІЛ та СНІД не вбивають людей. Хвороба вражує імунну систему людини. Смертельними стають набуті через інфекцію патології. На 1 ноября этого уже года у нас на учете, на диспансерном учете состоит 7421 ВИЧ-инфицированных пациент. Со стадии СПИД это 3017 больных. Однак це офіційна статистика. Сюди не входять люди, які не встигли виявити у себе захворювання та не проходять лікування. На жаль, способу вилікувати ВІЛ та СНІД людство і досі не винайшло. Лікарі рекомендують регулярно проводити тест на наявність захворювання та у випадку його виявлення негайно зайнятися спеціалізованим лікуванням.